Вітаю, шановні телеглядачі. 15 травня на годиннику 7:30. Тож телевізійні новини Миколаївщини починають свою роботу. В студії працює Валентина Гурова. І далі до новин. Від 14 травня рух автотранспорту вулицею Московською частково буде перекритий 3 тижні. Там проводяться аварійно-ремонтні роботи. Проміжок автодороги від вулиці Севастопольської до проспекту Центрального по Московській тимчасово закритий. Ремонт теплотраси. Вулицею Московською рухаються 5 маршрутів громадського транспорту. На час проведення аварійно-ремонтних робіт, які триватимуть 3 тижні, маршрути будуть змінені. Головний інженер Миколаївської теплоелектроцентралі Федір Шевченко сказав, при роботі намагатимуться залишати рух хоча б на одній полосі. Проте все залежить від стану труби та від того, скільки ґрунту необхідно дістати. В даний час виконуються земельні роботи на ділянці теплової мережі на розі вулиця Московська та вулиця Севастопольська. На подавальному трубопроводі є дефект, який необхідно ліквідувати для виконання в подальшому гідравлічних випробувань теплової мережі по вулиці Московська. Ремонтні роботи будуть закінчені орієнтовно на початку червня. Проблема була взимку цього року. Стався невеликий прорив трубопроводу для того, щоб ліквідувати найшвидше цю проблему. Був встановлений хомут. І на даний час ми ліквідуємо той хомут і виконуємо заміну частки цього трубопроводу. Проїзд вулицею Московською Миколаївська ТЕЦ обіцяє відкрити на початку червня. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві в обласному палаці культури збирали гроші на лікування 2 миколаївських дівчат – Яни Тягнебедіної та Дарії Симагіної. Перформанс біг-бенд Володимира Алєксєєва дав благодійний концерт. Всі гроші, які ми підключили і які надходять від продажу квитків, ми акцентуємо повністю на лікування наших 2 миколаївських дівчат, у яких 2 різні проблеми. У одної є онкозахворювання, у іншої дівчинки – рідкісний вид захворювання. Ініціативу Максима Бревди підтримали. З орендою зали Палацу культури допомогла обласна влада, міська – з орендою звукової техніки. Певні депутатські фракції обласної та міської рад викупили частину квитків. Щоправда, на концерт не прийшли. В середньому порядку. В середньому необхідно від 250 до 300 тисяч. Необхідно, щоб повністю перекрити витрати обох дівчат. На сьогодні продано близько 60% квитків і плюс партнерські гроші. Ми ще загалом не підбивали. Допомогти дівчатам погодились і музиканти. Це була одна коротка розмова, перша зустріч. Максим запропонував, ми погодились. І хлопці підтримали. І це дуже приємно. Ми підтягнули, окрім перформанс-біг-бенд, радіостанс на сцену і одного з кращих гітаристів – Геннадія Гримова, і одного з найкрутіших рок-вокалістів України – Антона Артамонова. Тобто сьогодні буде мікс із джазу і року. Буде надзвичайно круто. Справа хороша, і я радий, що велика кількість людей сьогодні прийшла. Велика кількість музикантів відгукнулася. І відгукнулося б ще більше, я впевнений. Одна з дівчат, Яна Тягнібедіна, разом з мамою теж приїхала послухати музику. Я раніше дуже любила веселу атмосферу компанії. Ходила з дівчатами, спілкувалась. Мені це подобається, це моє. Тільки на діагностику Яни необхідно кілька тисяч доларів. І в Україні такі хвороби не лікують. У нас хвороби, яку ще не вивчили. Ювенільний дермітоміазит. Наші вчені ще не вивчили цю хворобу. Ну, вони в процесі, і ми лікуємось, як можемо. Лікарі нам призначили певне лікування. В нашій Україні не все знають, не всі аналізи можна зробити правильно. Тому нам запропонували дослідження в Ізраїлі. Там нам скажуть, як нас можуть вилікувати. На це треба щонайменше 5 тисяч доларів. Хто-то може лічити, хто-то може преподавати, хто-то вміє читати. Ми вміємо грати. І хотів своїм ділом подарив вам хороше настроєння, допомогти 2 дітям. Хорошого всім вечора. Цьому спеціальна частина закінчується, і на цій сцені під ваші аплодисменти Константин Говорун. Ми починаємо. С
Скільки грошей зібрали організатори благодійної акції, буде відомо завтра. Вартість квитків стартувала від 50 гривень і сягала 400. Коли ж необхідна сума буде зібрана, Дарина поїде на лікування до Австрії, а Яна – на діагностику до Ізраїлю. На цю годину це всі новини. Ми повернемось о 8:00, тож залишайтесь з нами.